І була вся земля одна мова та слова одні. І сталося, як рушали за сходу вони, то в Шинеарському краї рівнину знайшли і оселилися там. І сказали вони один одному: ану, наробімо цегли і добре її випалімо. І сталася цегла для них замість каменя, а смола земляна була їм за вапно. Сказали вони: тож місто збудуємо собі та башту, а вершина її аж до неба, і вчинімо для себе імення, щоб не розпорошилися по поверхні всієї землі. І зійшов Господь, щоб побачити місто та башту, що людські сини будували її. І промовив Господь: один це народ, і мова одна для всіх них. А це ось початок їх праці. Не буде тепер нічого для них неможливого, що вони замишляли чинити. Тож зійдімо і змішаємо там їхні мови, щоб не розуміли вони мови один одного. Розпорошив їх звідти Господь по поверхні всієї землі, і вони перестали будувати те місто, і тому та названа ймення йому Вавилон, бо там помішав Господь мову всієї землі, і розпорошив їх звідти Господь по поверхні всієї землі.
мене пліпче під шверель зайдеться. І дай не шлює, а дай не пліпче. Thank you.
Після цього побачив я іншого ангела, що сходив із неба, і що владу велику він мав. І земля освітилась від слави його. І він гучним голосом кликнув, говорячи: «Упав! Упав великий Вавилон! Став він оселею демонів і сховищем усякому духові нечистому, і сховищем усіх птахів нечистих та ненавидних, бо лютим вином розпусти своєї він напоїв всі народи, і земні царі з ним розпусту чинили, а земні купці збагатіли від сили розкоші його». І почув я інший голос із неба, який говорив: «Вийдіть з нього, люди мої, щоб не сталися ви спільниками гріхів його, і щоб не потрапили в карання його. Гріхи би його досягли аж до неба». І Бог і згадав про неправди його. Thank you.
Прийшов один із семи ангелів, що мають сім чаш, і говорив зо мною, кажучи: «Підійди, я покажу тобі засудження великої розпусниці, що сидить над багатьма водами. З неї розпусту чинили земні царі, і вином розпусти впивались мешканці землі. І в дусі повів він мене на пустиню, і побачив я жінку, що сиділа на червоній звірині, переповнені іменами богозневажними, яка мала сім голів і 10 рогів. А жінка була одягнена в порфіру, кармазин, і приоздоблена золотом і дорогоцінним камінням та перлами. У руці своїй мала вона золоту чашу, повну гидоти та нечисти розпусти її. А на чолі її було написано ім'я таємниця Великий Вавилон, мати розпусти гидоти землі». Thank you.
мусить плакати та голосити за ним царі землі, що з ним розпусту чинили та розкошували, коли побачить дим пожежі його. Вони через страх його мук стоятимуть здалека та говоритимуть: «Горе, горе, о місто велике, Вавилоне, місто могутнє, бо суд твій прийшов однієї години, і плоди пожидливості душі твоєї відійшли від тебе, і все сите та світле пропало для тебе, і вже їх ти не знайдеш. І один сильний ангел узяв великого каменя, як жорно, і кинув до моря, говорячи: «З таким розгоном буде кинений в Вавилон, місто велике, і вже він не знайдеться». І голос гуслярів і співаків, і сопільників і сурмачів уже не буде чути в тобі. І вже не знайдеться в тобі жодного мистця і ніякого мистецтва. І шум жорон уже не буде чути в тобі. І світло свічника вже не буде світити в тобі. І голос молодого і молодої вже не буде чути в тобі. Бо купці твої були земні вельможі, бо твоїм ворожбиством були зведені всі народи, бо в нім знайдена кров пророків, святих і побитих усіх на землі.